Доброго дня! Сьогодні поговоримо про реалізований проєкт по шліфувальному обладнанню компанії ETH з числовим програмним управлінням. Компанія ETH – доволі досвідчений гравець на світовому ринку та має досвід роботи понад 70 років. Завдяки постійній експлуатації обладнання власного виробництва та набуття експлуатаційного досвіду, компанія безперервно досконалює та поліпшує кожну модель. Усі верстати виробляються в Тайвані, і компанія прагне надавати своїм клієнтам комплекси, які відповідають найкращій якості у світі, з широким спектром промислових застосувань по доступній вартості. Водночас, виробник ETH є учасником багатьох міжнародних виставок. Номенклатура шліфувальних комплексів компанії ETH включає наступні типи верстатів. Високоточні гібридні верстати з числовим програмним керуванням для внутрішнього та зовнішнього шліфування дозволяють об'єднати можливості декількох верстатів. Ця лінійка виконує ті операції, що були притаманні лише спеціалізованим дорогим виробникам. Обладнання для шліфування площин, шліфування циліндричних деталей, ручне з використанням ЧПК, горизонтальної, вертикальної та кутової концепції. Безцентрова шліфовка механічна та з ЧПК, шліфувальний комплекс для центральних отворів та двосторонні шліфувальні комплекси. Окрім виробництва стандартної лінійки верстатів, представлених в каталозі, компанія не боїться брати на себе відповідальність при реалізації індивідуальних проєктів з використанням нестандартних рішень. Маючи великий досвід, технічні фахівці компанії ETH розробили вже більше сотні індивідуальних проєктів під ключ з використанням шліфувальних верстатів та систем автоматизації під різноманітні вимоги виробників. Ці якості були високо оцінені користувачами з усього світу. Компанія має власний професійно оснащений сервісний центр і центр контролю якості, де встановлено багато інспекційних пристроїв високого класу. Висококваліфіковані техніки та експерти з контролю якості проводять досконалі перевірки, а також вимірювання, щоб забезпечити якість продукції. Вони перевіряють все, що можливо проконтролювати, та вносять дані у паспорт шліфувального комплексу. Слід звернути увагу, що контроль якості проводиться на сучасному обладнанні. До речі, верстати з числовим програмним керуванням мають свою оболонку, діалоговий інтерфейс iGrind, розроблений компанією ETH на базі Mitsubishi M80 останнього покоління з сенсорним екраном, або більш звичного для нас нульового фанук. Спеціально розроблений інтерфейс програмного забезпечення дозволяє дуже швидко почати користуватися верстатом оператором навіть без будь-якого досвіду. Не треба вивчати особливості програмування G та M команди. Інтуїтивно зрозуміле управління знижує час на наладку, що дозволяє отримати якісні вироби та швидко переналагоджуватись від деталі до деталі. Верстати мають декілька функцій для запобігання зіткненням, поламки інструмента, що дозволяє працювати безпечно. Про технічні особливості та можливості верстатів поговоримо в наступних відео, а зараз час приділити увагу найголовнішій з переваг. Це технічні спеціалісти компанії та дуже активна технічна підтримка з боку фахівців усіх ланок. На будь-яке запитання відповідь надається протягом однієї доби. Команда поставляє не лише верстати, а й комплексні рішення. На прикладі поставки шліфувального верстата в Україну, компанія на прохання кінцевого споживача перед відправкою зробила 3 тестові деталі, повністю задовольнивши усі потреби замовника. Також дуже важливим показником є й те, що компанія займається виключно шліфувальним обладнанням, зосереджуючи всі сили на постійному розвитку та вдосконаленні продукції. Стандартна комплектація верстата включає саме такий функціонал, який потрібен для роботи, окрім закріплювальної оснастки, оскільки вона індивідуальна. При цьому фахівці компанії завжди стежать за новими розробками в сфері технологічного оснащення та пропонують новітні розробки для фіксації заготовок та обміру вже готових деталей. Патрони механічні та гідравлічні, люнети, прив'язки, магнітні плити з розмагнічуванням, похилі плити, ділільні столи та інше. Багаторічна історія компанії ETH нараховує велику кількість реалізованих проєктів у таких галузях, як автомобілебудування, виготовлення гідравлічної продукції, інструментальне виробництво, обробка двигунів, обробка шпиндельних вузлів, зубообробка, виготовлення штампів та пресформ. Якщо виникли запитання, наприклад, як краще та чи можливо взагалі обробити ту чи іншу складну поверхню, звертайтесь до нас. Ми розглянемо усі можливі варіанти та запропонуємо найбільш ефективне рішення. Гарного дня!